як дорозі ти знемій, і немає сили йти, і стискає серце каменем журба. На коліна припади, перед Господом молись, і відчуєш сильну руку ти Христа. Якщо гріх тебе безжалісно зламав, до Христа в молитві йди, зможе Він тебе спасти, бо за гріх твій кров невинну Він пролив. До Христа в молитві йди, зможе Він тебе спасти, бо за гріх твій кров невинну Він пролив. Він всесильний наш Творець, знає задуми сердець, знає наші всі печалі і журбу. Хто приходить у сльозах з покаянням до Отця, руку милості простягне Він свою. Приходить у сльозах з покаянням до Отця, руку милості простягне Він свою. Якщо ще